14 країн надали допомогу Україні після відновлення російських атак на енергетику. Про це повідомила прес-служба Міненерго. Приїхало до нас, зокрема, понад 180 вантажів гуманітарної допомоги у вигляді енергетичного обладнання загальною вагою у понад 2 тисячі тонн. Це трансформатори, сонячні панелі, генератори, електродвигуни, а також газові труби, кабелі тощо. У профільному міністерстві додали 57 енергетичних компаній, які постраждали від ворожих атак, вже отримали необхідні прилади та компоненти. Найбільше про ситуацію в енергетиці та про наші перспективи зі світлом розпитають Дмитра Сахарука, виконавчого директора ДТЕК. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий день. Яка зараз ситуація з графіками відключень світла? Тривають у нас зараз стабілізаційні відключення. Через те, що сьогодні вихідний день і споживання традиційно падає, у нас сьогодні вони відтерміновані до 17-ї години. Що стосується подальшої ситуації, то, скоріше за все, з 17-ї години почнуться застосування графіків по всій країні. І вчора, і сьогодні вдалося забезпечити дещо комфортнішу ситуацію через те, що не лише впало споживання, а й сонячна електроенергія дає можливість це зробити. День ясний, сонячний, тому сонячні станції працюють на максимальну потужність, і це дає можливість протягом дня не вимикати світло. Багато споживачів час по час дивуються, чому електроенергію по буднях вимикають навіть вночі, коли споживання і так знижене. А про що такі відключення можуть свідчити? Свідчить це про те, що внаслідок російських атак ми втратили 9 гігават встановленої потужності. В цілому це базова генерація, яка працювала і може працювати вночі. Через те, що вночі не працює сонце і зазвичай гідроелектростанції закачують воду або ж не використовують, можливість виробництва електроенергії падає, а базове споживання залишається. Через це доводиться вимикати світло і вдень, і вночі. Ну, зараз в інформпросторі можна зустріти чимало прогнозів, що, мовляв, у серпні ситуація з відключенням електроенергії, з електроенергією може значно покращитися, адже ремонт на одному з енергоблоків в АЕС буде завершено. А наскільки ви поділяєте такий оптимізм? В цілому, вихід з ремонту великого блоку, який може виробляти до 1 гігавата потужності електроенергії, звичайно, покращить ситуацію з споживанням, з забезпеченням споживання електричної енергії в Україні. Звичайно, це дасть можливість після закінчення всіх ремонтів, не лише одного блоку, а всіх ремонтів трохи пізніше, значно скоротити дефіцит. Тому так, ситуація може, звичайно, покращитися, а звичайно, за умови, що не буде в лапках успішних обстрілів росіянами нашої енергетичної інфраструктури і не будуть пошкоджені нові об'єкти інфраструктури. Угу. Ну, для того, щоб не було, як ви правильно сказали, в лапках успішних обстрілів, чи береться це до уваги, цей чинник обстрілів, при ремонті об'єктів? Розкажіть, будь ласка, про роботи з відновлення і чи робляться ці роботи вже з, беручи до уваги оцей фактор, пане Дмитре, фактор небезпеки з боку Росії. Пане Дмитре, ви чуєте мене чи ні? Я чую. Чуєте, відео зникло, ну це не страшно. Дивіться. Коли відновлюються нові об'єкти? Чи вже вони відновлюються трошки, ну, скажімо так, по-іншому? Де можливо з урахуванням можливої безпеки? Небезпеки, перепрошую. Зараз триває найбільша в історії України програма відновлення електричної енергії, електричної інфраструктури. Такого не було, напевне, за всі 30 років. Всі об'єкти, які можуть ремонтуватися, ремонтуються. Всі компанії витрачають і людські ресурси, і фінансові ресурси для того, щоб забезпечити максимальну готовність української енергосистеми до зими. Дам приклад, на нашій компанії ми вже витратили з початку року 1,4 мільярда гривень
гривень. До кінця року плануємо витратити 4 мільярди гривень власних коштів для того, щоб частково відновити пошкоджену російськими обстрілами енергетичну інфраструктуру. Отримуємо допомогу від іноземних країн, і це допомагає. Звичайно, обсяги не такі великі, щоб забезпечити потребу на 100%, але ця робота триває. Я думаю, що велика кількість роботи дасть можливість забезпечити відновлення принаймні половини пошкодженої електричної інфраструктури до початку опалювального сезону. Це дасть можливість значно скоротити і час, коли на який буде відключатися світло у оселях українців, і, звичайно, створять більш комфортні умови для роботи української економіки. Угу. А скажіть, будь ласка, нинішня найбільша, як ви правильно, абсолютно погоджуюся з вами, сказали, найбільше в історії відновлення, так, операція з відновлення енергосистеми. Чи стане вона також колись там в історії, буде вона називатися найбільшою модернізацією енергосистеми? Частково так, але думаю, зараз можна говорити про початок модернізації, тому що якщо говорити про перспективу наступної зими, то все ж таки відновлення пошкоджених блоків теплової генерації, гідрогенерації є найшвидшою і найдешевшою альтернативою. Але це точно не є підставою для того, щоб не думати вже про нові об'єкти генерації, такі як сонячні станції, вітро станції, газотурбінні двигуни, газопоршневі двигуни і інші аналоги. Зараз в цьому напрямку активно працює велика кількість підприємств, і наша компанія, і державні підприємства всі намагаються встановити принаймні джерела живлення для того, щоб забезпечити об'єкти критичної інфраструктури, як то теплопостачання, водопостачання, школи, лікарні, зв'язок під час наступної зими. І ця робота стане запорукою будівництва нової енергетичної системи України, яка вже буде працювати після нашої перемоги. На тепер, яка ситуація в регіонах з енергопостачанням, де вона найгірша? Найгірша ситуація у прифронтових регіонах, де постійно росіяни обстрілюють не лише будинки українців, а й електричну інфраструктуру. Там, де працює наша компанія, це Донецька і Дніпропетровська області. Лише за цей тиждень ми відновили світло майже 100 тисячам українських сімей. На цих територіях працюють безперервно бригади з відновлення, 50 бригад, наприклад, щодня відновлюють електричні мережі в Донецькій області. Схожа ситуація і на інших територіях, де не працює наша компанія, але яка дуже близько розташована до кордону з Російською Федерацією. Це Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Запоріжжя, Херсонщина. Там також постійно обстріли, постійно руйнуються мережі, і зазвичай люди часто залишаються без світла, чекаючи на відновлення. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі, за роботу вашого колег. Це Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був у нас на зв'язку. Дякую вам.